Доброго дня. Я сьогодні вам покажу окулюровку Горіха Ідеал. Високоурожайна форма, як окулюється. Підвій сіянець, привій Ідеал. Ось у мене такі живчики є. Живці свіжі зрізані, стояли у водичці. Бачите, в основному жіноча почечка, кругленька така. Бо горіх він іде двохполий. І жіноча, і чоловіча. Ось і чоловіча. Це буде пилячок, будуть звідси, а це жіноча. Ця прививається, ця окулюється. Бо на сіянцю багато дуже чоловічих. А якщо сортовий горіх, то на ньому в основному жіноча почка йде. От. Є такий ножик, зроблений з шпалерного ножа з двох лезвій. Заводська заточка. Ножик окулюровочний. І пленочка поліетиленова. Замотувати живці. Ножик увлажняється, протирається. Це тряпочка, увлажнена в воді, віджата, зволожена. І зволожена в спиртовому розтворі. Можна в горілці. І обратно віджата. Протирається ріжуща кромка. Для того, щоб був стерильний інструмент. Підвій самдичка. Сіянець, це двохрічний горіх. Робиться протирка. Протираємо від піска, щоб не було пісочку. Перед цим поливався або проходив дощик, то можна і полівку не робити. І робимо ось тут брунька з протиположної сторони. Ось бруньочка. Ця брунька називається сліпа брунька. Її беремо посередині. Оставляємо так ножом, щоб він посередині. І робимо круговий обріз. Продавлюємо аж до древесини, придавлюємо і робимо круговий заріз. Бруньочку цю оставляємо з північної сторони, щоб неї сонце не випалювало, вибираємо бажано. Або з північно-західної частини. Південь у нас тут, сонечко у нас завжди пече цю сторону, а з північної ми оставляємо. З протиположної сторони бруньки робимо такий проріз і починаємо відслоювати кору по кругу, щоб вона відійшла. Бачите, кора відстає добре. Пальцями туди не ліземо, щоб за деревину не торкатися, щоб не попало нічого. От кора відстала, ми її відкидаємо, де деревинка залишилась, теж убираємо. От тут, де бруньочка була, бачите, таке випуклість. От сюди будемо зараз приколіровувати цю жіночу. Вона буде отут, в цьому направленні. Вбираємо живчик по товщині. Такий примірно, щоб був. Оцей візьмемо. Тоже ножик протираємо. Робимо круговий проріз. По кругу. От. Зійшовся проріз, зійшовся. Робимо так само проріз з цієї сторони, протиположної. Ножик предварительно протерли. І знімаємо кору трубочкою з деревини. Пробуємо, чи вона сходить. Вона повинна зірватися. Ось вона зірвалася повністю. От тут таке. І дивимося тут всередині, в трубочці, де була бруньочка, щоб не залишилось деревесіни. Бо як залишиться деревина, то її трошки так ножом раз і видаляється. Це все убирається. Опа, видаляється. І ставимо з цієї сторони, з протиположної, де в нас була бруньочка. З тієї сторони, якщо у нас не сходиться, то добре. Ми його будемо стягувати, здавлювати пленкою. Якщо тут і зазор залишається, то нічого страшного немає. Заходь на ту сторону. Закладаємо пленку і починаємо обмотувати. Стягуємо плотненько. Дивимося, щоб щиточок цей не повернувся. Ця трубочка. О, переходимо на цю сторону. Обратно. Дочавлюємо. Переходимо на низ. І знизу робимо зав'язку. Зав'язуємо плотненько,
Десь через недільки 2-3 щиточок повинен цей все бути зелений. Брунічка зелена, а цей щиточок він по ходу повинен відпасти. Це результат того, що брунічка, тобто цей щиток з брунькою прижився. Воно буде видно. Якщо вона не приживається, воно чорніє. Якщо вона прижилася, вона залишається зеленою. Потім пленочка розмотується. Ну, можна поливку робити, десь раз у тиждень підливати. Акуратненько, щоб сюди вода не попала, бажано лять під кої. На цьому окулюровка сортового горіха якби готова. В слідуючому році буде рост його.